Господь нам дав сьогодні цей особливий день, де ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа і звершали цю видиму заповідь. І, можливо, хтось не зміг бути в день, то для вас там в кімнаті браття готові, чекають вас. І якщо ви бажаєте серце ваше відкрите, ви не змогли зранку, а маєте можливість зараз, то ви після молитви зможете пройти туди в кімнату, щоб звершити і бути учасниками в тілі і крові нашого Господа Ісуса Христа. А ми зараз будемо приступати до служіння перед лицем Господнім, і ми завжди йдемо з молитвою до нашого Господа. І це найприємніше. Я думаю, для кожного християнина молитва – це щось звучить, яке внутрі побуджує зосередитися перед лицем Господнім, зосередитися з повною увагою і послухати, що Господь говорить у серці і що говорить серце наше для Господа. І я думаю, перш за все, прославити люблячого пастира за дароване життя і життя вічне. Я зачитаю декілька віршів із книги пророка Малахії, з 3 розділу і 16 вірша. Вислухаємо це і будемо готові до молитви. Хай Господь благословить. Написано так. «Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицем его пишется памятная книга о боящейся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите разницу между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему. Дорогі мої брати і сестри, ми завжди, коли приходить ближче час до того, щоб звершувати цю відьому заповідь, то ми як-то особливо готовимося. Але, браття і сестри, кожний день, чи то ближче, чи дальше, але боящийся Господа говорят, видит Господь и знает. Дорогі мої, Бог бачить все наше життя і кожного часу, і у Бога пишеться пам'ятна книга о боящийся Господа. Щось тут звернуто, Слово Боже, на тих, що боїться Господа. Дорогі мої, звичайно, хто боїться Господа, то ходить перед Богом. Так, як було сказано Аврааму, ході предо мною і будь непорочен. Хай Господь благословить наше це зібрання, учасників його, хай прославиться Він, а церков, щоб збудовувалася в силі Святого Духа. Я прошу встати для молитви. Алілуя! Хвала тобі, Христос, хвала тобі, Боже, слава тобі за дар спасіння житті вічної Арміни Ербіле Глейдес Комен. Да буде прославлено, звеличене Твоє ім'я святоє, ібо Ти є Господь, жість, яка ж душі, рамене гейдес крамен. Алілуя, рамене вербере гродес кибет, рамана валавала граудес. Господи, ось церква Твоя перед Твоїм святим лицем піднімає голос свій. Алілуя, рамене гейдес кибет, рамен. Горбелелейзе сібіту рабалаудес камен, орбір глейзу фарама тості бірегрінде сарабуде, кромене вербене глейдес камен, правіле глейдес. Алілуя, слава тобі, Господь, ібо ніщо не забуто рамана глаудес кемен, рамана глаудес. Алілуя, рамене вербере греудес кібіт, фраміне рудераудес, ібо тому нехай твоя благодать, нехай твоє благословення, почиє на народі твоєм рамана валаглаудес, на цих дітях рамене глаудес кемен, рамана глаудес кемен. О Боже, благослови твою церкву, даби народ твій укріплявся в твоїй благодаті.
благодати. Боже, хвала Тобі, Господи, слава Тобі, Боже, за цей Тобою даний час, що, Боже, знову по милості Твоїй церкви, Твоя зійшлася на це місце, прославити ім'я Твоє святе, люблячого Господа, та повчатись від Слова Твого, Боже, мій життя, Господи, збудовуватися в Дусі Святім, тому ми просимо Тебе Твого благословіння. Боже, благослови нас, благослови Твій народ, Ава Отче. Дай пам'ятати про те, якщо всі справи і всі діла, Господи, всі слова там пишуться в книзі, Ава Отче. Боже, тим більше Ти не забудеш тих, алілуя, на яких наречено ім'я Твоє святе вічного Бога, які сповнені Святого Духа, алілуя, і все желання, Господи, ходити перед Тобою, в страхи перебувати, бути боящимся Господа. Вони будуть міловані, алілуя, це собственность Твоя, Боже, тому що так Слово Твоє говорить для нас. Боже, ми всі бажаємо бути собственністю Твоєю, Боже, і ми просимо, Господь, благослови сьогодні дітей Твоїх. Ісус, Господь, дітей народа Твоєго, Господь, що вони, Господь, були собственністю Твоєю. Алілуя! А із руки Твоєї ніхто не похитить. Боже, будуй благодаттю Твоєю, словом правди Твоєї, народ Твій, церкву Твою, в любві і правді Твоїй, Господи. Благослови там, коли будуть звершатися заповідь Твоя, Боже, да буде благословення Твоє на народі Твоїм. Ми щиро дякуємо Тобі за все, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Слава Господу! Господь дарував для нас чудовий час, який ми можемо провести для Його слави, згадуючи про милості Божі і все те, що Господь зробив для нас у нашому житті. Я прочитаю місце Слова Божого, де є записано слова нашого Господа. Це Євангеліє від Луки, 17 розділ, і буду читати з 20-го вірша. А як фарисеї спитали Його, коли Царство Боже є прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там,
бо Боже є царство всередині вас. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть, і за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Я хотів би звернути нашу увагу всіх тих слів, які сказані є, тому що ці слова є, вони важливі для кожного із нас. Кожен віршик, він несе оцю вістку для нашого серця, для нашої душі. Ми можемо почерпнути багатство Божої мудрості в тому, що він хоче сказати слова спасіння для нас. Але я хотів би звернути увагу на ці останні слова, які говоряться: пам'ятайте про Лотову дружину. Ви знаєте, Слово Боже нам говорить про те, що ми повинні згадувати те, що ставалося, що було ще за старого заповіту, ці історії, які були написані. Сьогодні в ранковому зібранні ми згадували про смерть нашого Господа, тому що Господь нам заповів: згадуйте про це. Це для нашого спасіння є, щоб ми участвували в цьому, щоб ми пам'ятали про те, чого Христос прийшов на цю грішну землю, бо Він прийшов заради мене і заради тебе. Ми згадували про Різдво нашого Господа, ми згадували про Його життя і про Його смерть, про те, як Він віддав себе у жертву заради мене і заради тебе, заплатив ту велику ціну за нас. І ось Слово Боже нам говорить про те, щоб ми пам'ятали про Лотову дружину. Коли апостол Павло писав свого листа до коринтян, це записано в 10 розділі, він говорить такі слова, каже: я не хочу, брати мої, щоб ви не знали цього. І далі він розказує про вихід Ізраїля, він розказує про те, як Бог великою могутньою рукою вів Ізраїля і згадує за те, що за ними і з ними був Христос. Тому що він їх вів, він був із ними і він їм допомагав, бо каже: не хочу, щоб ви цього не знали. Але, каже, їх багатьох не вподобав був Бог, бо він їх понищив у пустині. І далі говорить 6 вірш 10 розділу 1 послання до коринтян, говорить це, що це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони. І далі він оці приклади приводить для нас, приводить приклади із життя Ізраїля, їхню поведінку, їхнє життя, що Бог їх вів великими чудесами і знаменами, але вони в серці своєму не зверталися до Господа, але наоборот, в серці своєму зверталися до Єгипту і згадували, яким добрим там є. І їх Бог не вподобав, і їх Бог понищив через те, що вони Господа випробовували. І далі згадує, так само говорить, це все було нам на приклади, нам на науку, щоб ми собі приклад брали із цього. Коли писалася п'ятикнижжя Мойсея, п'ята книга так і називається «Повторення закону». Всі ці закони, які Господь говорив до Ізраїля, до ізраїльського народу, він зробив ще одну книгу, Мойсей написав «Повторення», для того, щоб народ повторив це все, що він чув, щоб він в своєму серці це все згадав. Ви знаєте, коли ці закони писалися на тих скрижалях, ці заповіді були написані для ізраїльського народу, то в сьогоднішній час Бог своє слово пише в нашому серці. У наших серцях оці заповіді написані. І через те настільки ми повинні бути уважними. Бо Слово Боже говорить: не кажи в своєму серці, хто зійде на небо, цебто звести Ісуса Христа додолу, або хто зійде в безодню, тебто вивести з мертвих Христа. Але каже, що говориш ще про праведність? Близько тебе Слово. Воно є в устах твоїх. Це слово віри, яке ми проповідуємо. Це слово спасіння. І бо устами своїми ми і сповідуємо для нашого спасіння. Серцем віруємо для праведності. Це слово
слово, яке ми проповідуємо, і тому до цього слова ми повинні бути уважними. Слово Боже нам нагадує про Лотову дружину. Воно говорить, пам'ятайте про неї. За його дружину навіть не говориться, як її звали, але каже, пам'ятайте про цю жінку. В сьогоднішній час, коли з туристів чи з людей їдуть на ці місця, показують цього стовба. Можливо, це він є, можливо, і ні. Але хочуть звернути увагу цих туристів, тих людей на те, що сталося, ця історія, те, що було і що сталося в той час. І настільки і важно для нас у цей час і згадати про цю жінку. А що в той час було? Що сталося на той час? Чому, Слово Боже, нам говорить, щоб ми пам'ятали про неї, щоб ми про неї згадували? В той час, коли мужі прийшли в Содом, вони зустрілися з Лотом, і Лот їх просив, щоб вони зайшли в його дім. Але вони не хотіли заходити, казали, ми залишимося на вулиці. А коли він сильно наполягав і просив їх, вони зайшли до його дому. І через деякий час зібралися всі люди цього міста, від старого і до малого. Всі зібралися, окружили дім Лота і почали казати до нього, віддай нам тих мужів, що прийшли до тебе переночувати. Вони хотіли їм зло заподіяти. Але Лот, який був праведний перед Богом, я не знаю, як він з тими людьми зміг житися в цьому місці, але він вийшов до них, закрив за собою двері і почав до тих людей злих говорити і казати, не чиніть нічого злого цим мужам, які прийшли до мене. Я краще для вас віддам своїх двох дочок. Робіть їм, що вам до вподоби, але цих мужів не чіпайте, тому що вони прийшли під мій покров. Вони прийшли для того, щоб я їх захистив. І я не хочу їх віддавати для вас. І ось коли ці мужі, посланці Божі, побачили, що робиться, тому що їх Бог послав, що вони розвідали про це місто, бо це все зло, яке було в тому місті, дійшло до вух Господніх. І вони побачили, які ці люди там є злі. Вони відкрили двері, взяли Лота назад в його дім, закрили двері, і всіх людей, які були в окружності, вони поразили їх сліпотою. І ось ці люди ходили в сліпоті і не могли знайти виходу. І ось тоді вони говорять до Лота, вони говорять, справді це зло, воно досягнуло нашого Бога, воно досягнуло вух Господа. Ми знищимо це все місто, але ми не можемо знищити його в той час, коли ти знаходишся тут. Скажи своїй рідні, скажи всім, щоб ви вийшли з цього міста, і ми їх уразимо, і це місто загине. І ось коли ці слова були сказані до Лота, то Лот пішов і сказав своїм зятям, тим, які мали взяти його дочок. Він їм сказав ці слова, що прийде оця загибель на цей город. Але ці люди, ці зяті, вони не послухали слів Лота. Вони в своєму серці подумали, він жартує, він як жарти говорить до нас. Я не знаю, чому вони його в той час так сприймали, але на той момент вони подумали, що він говорить жарти, він просто так собі говорить, і це слово його є несерйозне. Вони не прийняли цього слова до свого серця. І ось, коли ці мужі Божі, вони бачили це вагання Лотової сім'ї, вони їх узяли за руки і почали виводити з города, почали виводити його звідти і сказали йому, біжи скорій, тому що ми будемо нищити цей город, але поки ти є на цьому місці, поки ти не є в безпечності, ми не можемо знищити города цього. Настільки Бог переживав за цю душу праведною. І коли це слово було до Лота, Лот просив цих мужів, дозвольте мені в цей маленький город сховатися, щоб далеко не бігтали в цей Цоар, це місто називалося, так і назвалося, Дріб'язок або Маленький, ми сховаємося в цей город. І ось ці мужі йому дозволили сховатися в цей місто. Але в них була одна умова. Умова була та, що коли ви будете виходити і втікати, не озирайтеся назад. І ось цією умовою вони їх відпустили. І коли вони втікали, вони почули, що вже ззаді дійсно Господь наказує цей город, в якому вони жили. Огонь із сіркою послав на Содом і Гомору. І ось жінка Лотова, вона озирнулася. І в той час вона стала соляним стовпом. Вона озирнулася назад. В сьогоднішній час ми можемо собі задатися таким питанням, чому вона це зробила? Невже вона не бачила тих чудес, які зробили ці мужі, коли всі люди, які були злі, прийшли до їхнього дому, вони осліпли? Невже вона не бачила, коли вони проходили повз тих людей, що вони їх не бачать, їх мужі ці бережуть і хоронять від зла і від поганих людей? Невже вона цього не бачила чи не розуміла, що їх Бог своєю сильною рукою виводить? Ні, вона озирнулася назад.
І саме перше, що нам може прийти на наш розум, це те, що її, у неї була та цікавість. А що ж сталося? А що ж там таке є? Ви знаєте, багато людей мають цікавість. Ми можемо їхати по фрівеї, можемо бачити аварію і бачимо, дійсно, людям і цікаво, зазираючи, подивляться, бо їм цікаво подивитися. І ось із-за цієї цікавості, саме перше, що в неї була цікавість, вона оглянулася назад, щоб подивитися, що ж там робиться. Хоча ти, може, їм сказала, не озирайтеся назад. Ви знаєте, багато із нас, багато із молоді, і заради цікавості можуть зайти до спокуси, заради цікавості, а ну лиш тільки загляну, а ну лиш тільки подивлюся. Ну настільки це слово є важне для нас, щоб ми не озиралися назад. Навіть якщо вам є цікаво, щоб ви не дивилися і не озиралися назад. Коли Ізраїля Бог виводив з Єгипту, вони в серці своєму верталися знову назад. Вони роптали у своєму серці і Бога випробовували. Випробовували тим, що вони хотіли чогось кращого, тому що не могли пройти цього простого випробування, в якому Бог був із ними, і Він давав їм силу. Він посилав їм воду життя в пустині, вони це бачили, чудеса. Вони бачили ці знамення, но випробовували Господа. І ось ця жінка із-за своєї цікавості озирнулася назад. Звичайно, в її серці було щось більше, тому що вона виростала в цьому городі. Вона виростала з тими людьми, там їй були знайомі, можливо, друзі. Вона виростала там, вона не могла, вона в своєму серці хотіла озирнутися, вона в своєму серці озиралася і ще скоріше назад. Вони вагалися ще, коли мужі ці Божі виводили їх із дому. Ще тоді вони вагалися, чи дійсно виходити нам з цього города. І коли їх за руку виводили, вона в своєму серці все рівно зверталася назад, озиралася назад. Настільки є важливо, щоб наше серце не було приліплене до цього світу, щоб ми не озиралися назад. Коли нас Бог вивів з цього світу, і ми знаємо, що цей світ так само жде оця загибель, жде цей огонь, коли Господь буде карати цих злих людей, цей гріх, який полонив серця людей. Господь буде карати цей світ. І настільки важливо для людей Божих, що коли Він нас виводить з цього світу, щоб ми в серці своєму не озиралися назад. І чи заради цікавості, чи, можливо, заради чогось другого, що наше серце, може, до чогось є приліплене. Можливо, нас там є щось знайоме, чи близьке, чи рідне, і ми хочемо озирнутися назад для того, щоб подивитися, чи, можливо, попробувати, чи, можливо, в цьому залишитися. Но настільки важливе Боже Слово, щоб ми дивилися на того, хто нас і скупив. Настільки важливе це Слово, щоб ми взирали на нашого Спасителя, нашого Господа, нашого Творця, нашого Бога, того, що дарував тобі життя і спасіння. Настільки є важливо свій взір звертати до Нього, щоб ми не дивилися в цей світ і не озиралися назад. Хай нам Бог цьому допоможе, щоб наше серце, воно було віддане для Господа, щоб це серце було наповнене благодаттю і силою Духа Святого, щоб Господь міг використовувати нас для своєї слави. Йому хвала хай буде повіки. Амінь.
Хвала тобі, Господь. Слава тобі, Владико, неба і землі. Ми величаємо ім'я Твоє велике, Господі. Я дякую Тобі, Боже, за спасіння, яке Ти звершив для нас, Господь. Слава Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти залишив славу неба. Ти прийшов на цю грішну землю заради нас, Боже, щоб нам дарувати життя і спасіння. Ти просвітив наш розум Твоїм світлом, Словом Твоїм. Боже, я дякую Тобі за це, Господь. Ібо через Своє Слово Ти кожного із нас утішаєш і наставляєш на дорогу правди і життя. Боже, я дякую Тобі, Господь, що в сьогоднішній день ми могли згадувати про Твою смерть, Боже. Про те, як над Тобою знущалися люди, Господі, Бог святий, але Ти, Господи, Боже, простягаєш руки до всіх, бо Ти хочеш дарувати спасіння і життя. Я Тобі дякую за це, Господи. Я дякую Тобі, Боже святий, що Ти заплатив ту велику ціну за нас, для того, щоб ми в Тебе обрели це спасіння, щоб ми в Тебе знайшли спокій і мир для душ наших. Я дякую Тобі за Твій народ. Я дякую Тобі за цих діточок, Боже, які можуть чути, Господь, в цьому віці, чути слово про Тебе, чути ці історії про Тебе, Господі Бог. Я дякую Тобі, Господи, за кожного, хто є на місці цьому, що Ти кожного з нас кличеш по імені, бо хочеш дарувати, зрозуміти Твою любов, Твою милість і благословіння. Я дякую Тобі за це, Господі. Прошу Тебе, благослови надалі це служіння. Ми все віддаємо Твої святі руки. Ти покеруй сам, Господі, промов до нашого серця, щоб нам було для збудування, і кожного із нас, щоб Ти міг використовувати для своєї слави. Тобі хвала хай буде Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Дайте, будь Слава Богу, брати і сестри. Коротенька об'ява. Dodge Ram 2500, горить світло. Номер машини B54706H. Будь ласка, ви пройдіть, виключте його. Ви знаєте, подумав собі так, напевно, я трошки зачасто щось об'являю.
Але згадав, що ні, цього року я ще ж тут не стояв. Новий рік і все по-новому. Як би хотілося, щоб в нашому житті також було так. Зараз я попрошу, щоб Віталіна, Маргарита і Джесіка вже проходили сюди розказувати вірш. Після цього група наших братів заспівають «Ой, у Віфлеємі». І знову буде вірш Ельвіна Шевчук «В небі тихо, зорі мерехтять», і будемо слухати хор. Я хотів би тільки для вас залишити місце Святого Письма, важливість нашого зібрання сьогодні. І взяв він дитину, і поставив її серед них, і обнявши її, він промовив до них. Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Отари мирно спочивали, багаття блимало в степу, сріблясті зорі нахиляли, голівки в темряву сліпу. Ще цар Давід отак напевно свою отару мирно пас. Століття злинули даремно, тут зупинився, ставалось час. Можливо, досі в Палестині вартують стада пастухи, чи самі скелі брудно-сині, чи самі стоптані шляхи. Але історія планети цвіхід змінила ще тоді, коли отари спочивали і пахли трави молоді, коли над сонними шляхами всесвітний подяг зупинивсь, і ангел в полі з пастухами розповістив, він народивсь. Здригнувся світ, а Палестина таки лишилась в самоті. Ісус Христос, її дитина, розп'ятий нею на хресті. Не хори ангелів на нею, не важкі кроки мудреців, не розбудилені святої надії тисяч праотців. Але ми дякуємо небу, що це над миру довга ніч збудила нас святу потребу зустріти з Богом віч на віч. І ми прийшли до ясел богів, як ті єврейські пастухи, були ж туди присутні з Бога, ведуть життєві шляхи. Амінь. Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Там Діва Марія породила сила сина, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Мороці земному сонце засвітило, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Ангели співають Господу військовому, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Славу честь складають йому рожденому, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Ім'я рожденого Христа прославляймо, радуйся. Ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Господеві спасу, всі поклінні даймо, радуйся. О, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. В небі тихо зорі мерехтять, світить місяць став на небосхилі, лавцю ніч з'явилась благодать, Божий Син зійшов на землю в тілі. Я в думках крізь землю востоліть, лилу в ту далеку Палестину, бо мені так хочеться зустріть на землю малесеньку дитину. Ось гурточок білих пастухів, там сидить фартуючі отари, це ж для них цю віску сповістив Божий ангел, що з'явився славі. Ці слова пролесись, наче грім, з уст його просторі надземнім. Я звіщаю радість людям всім, вам Христос родився в Вифлеємі. Ця новина дивна і свята сколихнула стомлену планету, і пішли враз душі до Христа, залишивши ворога телети. Новий світ, прекрасне майбуття, милість Божа душам це відкрила, і дорогу вічного життя їм різдвяна зірка освітила. Цим шляхом і ми тепер підем, всі земні долаючі спокуси. Поспішайте, люди, Вифлеєм, як зустріти хочете Ісуса. Залишіть турботи і гріхи, щоб серця не мучила тривога. І тоді, неначе пастухи, в простоті прославите ви Бога. Амінь. Я хотів би закликати третій клас, можете виходити. Я хотів би зачитати три віршика Слова Божого Матвія, другий розділ спочатку. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім,
За дні царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму і Сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на Сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитися йому. І ще 9 стих. Читаю, вони ж царя вислухали, відійшли, і ось зоря, що на Сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. Хотів би одною думкою поділитися, яка врізалась в мій розум, над який я роздумав кінець року. Я роздумав, так підітожував своє життя, свої вчинки. Застережив одну річ. Є дуже правильні поступки, але якщо розглянути їх на основання Слова Божого, вони не є дуже правильні, по-людськи. Можна їх об'яснити дуже правильно. Але якщо взяти на основання Слова Божого, це є не дуже правильно. До чого я веду? Мудреці побачили зірку, прийшли до Вифлеєм поклонитися, і вони подумали, де повинен родитися цар. І вони пішли до царя спитати, де є народжений Ісус. Але ми бачимо, що це не так. І вийшовши від царя, цар випитав їх все і каже, йдіть, вивідайте, поклоніться і скажіть мені. І коли вони вийшли від нього, ми прочитали, що вони знову побачили ту зірку. І вона їх довела до Ісуса, де був народжений Ісус. Браття, сестри, в мудреців так як я зрозумів, мудреці просто подумали своїм разумом, що родився цар, потрібно йти до царя. Як часто я побачив в своєму житті, як часто я роблю правильні речі, але якщо на основанні Євангелії, на основанні з Біблії її подитожить, це є не дуже правильно. Я б хотів би в цьому новому році, щоб кожен з нас, ми вникали більше в Слово Божого, щоб ми своє життя провіряли на основанні Слова Божого, щоб ми жили мудреці, бачили ту зірку, щоб ми також свої очі відкривали Слово Боже, свої очі, Слово Боже перед своїми очима і вникали в Слово Господнє, як воно нас веде, щоб Слово Боже нас учило, щоб Слово наше вело наше життя, не наш разум, не наша мудрість, а щоб ми були водімі Словом Божим і Духом Святим. Хай Господь всіх нас благословить. І сьогодні перед нами стоїть 3 клас учнів, вчителя, і вони також хочуть всіх нас привітати сьогодні. В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серце хай ваше не мовчать, подайте Богу поклоніння, блакитне небо хай летять, пісні подяка і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо. Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина, в цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в ліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але і бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба. Ісусі ми спасіння віднайшли. Для нас діти Різдво – це не ялинка, не подарунки. І не Дід Мороз, найкращий подарунок – це новина. Для нас це єдиний народжений Христос. Не знала Марія ту радісну річ, що тож наша мрія обіймає її. Синочка десяте свого пролетала. Не знала Марія. Не знала Марія, та знав Божий Син, що людство від смерті врятує лиш Він. Слово сі про нього все це увага, не знала Марія, не знала. Не
Знала Марія, прийшли ті літа, коли наша сина обняла Христа. Скривала на дерево, сузами мивала, там ніч ту резвану Марія не знала. Підемо в світу, відбійний яса, тут і дивень руки невинно проста. Падемо до ніг, як Марії опа, щоб наша душа з ним розлуки не знала. Хочу привітати вас великим святом, радісним чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі і бабусі у Христі Ісусі. Голосно спіймаємо, Бога прославляємо, за святий дарунок, що наш порятунок. Велике свято, День Різдва, ми відзначаємо із народженням Христа, відкрив в рай дорогу, пройшов на землю Божий Син, дітям у світ родився. Його у домах не прийняли, знайшов у ясне місце. Чудову вістку пастухам приніс із неба ангел. Радійте, бо сьогодні вам доба настала славна. Родився вам Еммануїл, приніс усім свободу. Хвала Творцеві вишені, ми на землі народам. Ніч свята, ти така урочиста, не спала про тебе земля. Крізь віки нам говори про мініста, неповторена різдвяна зоря. О, як вона мила і прекрасна, ніс надії спасіння життя. Ній промінь і ясний викликає душі почуття. Підніміть до небес ваші очі, подивіться, яка там краса. Там ця зірка від темрями ночі направляє людей до Христа. Я стою і на неї дивлюся, як на вісінцю міри добра. Це ж вона з Назарета до Ісуса мудреці з собою вела. Дивне світло у зірки цієї, і сьогодні на мрії серця. Як я хочу подібно до неї направляти людей до Христа. На соді там у Палестині стояло місто Вихлієм, там сталася така подія, якої ми тепер живемо. Там ясна зірка засіяла, що осіяла всім дорогу, всім казала, спасіння принесла всім. Він не пройшов, як сарі з неба, уваги і почесті не знав. Він народився бігне ясла, палата місця він не мав. Він залишив величність неба на землю, ріжний зійшов, задовольняв усі потреби, собі тут вірних Бог знайшов. Годив, трудився, служив він людям, свою любов він віддавав. Якщо його ми слухать будем, нам в небі місця сготував. Тож прославляємо ім'я Бога, хвалу йому всі віддамо. В житті тоді легка дорога, коли в ногу з ним димо. І поклоняємось немалому, що в сіній яслях там лежить, царю благому дорогому, що з неба він на нас зорить. Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба ангели святі пастухи збудили, Бога нашого Христі славити навчили. Славяйте Його ніч святу, всі народи світу, і в колониця Христу християнські діти. Дома
Різдво. Сонце сідає курною дорогою, місто Давидове люди йдуть, діти й дорослі, багаті й убогі, речі та їжу з собою несуть. Тупає тихо веслюк непримітний, мирно на спині він жінку несе, Божого сина, матір вагітну, скарб найдорожчий понад усе. Їде на перепис Діва Марія у Вифлеєм з чоловіком своїм. Він поспішає, бо вже сутеніє. Де на ночівлю спинитися їм? Дуже багато народу усюди. У заїзді є місця нема. О, якби тільки знали ці люди, хто в їхні двері стукав дарма. Ніч настає, і лиш у хливі знайшлося місце для втомлених мандрівників, ложе соломи в кутку на підлозі, біля ягнят, віслюків та волів. Зорі урочисто горять серед ночі, наче свічками вбрати вівтар. В небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає як дар. Йосипе, треба його нам сповити. Дивне дитя, немовлятко Ісус. Треба у яслих щось підсталити. Зараз соломи я принесу. Буде для нього колиска у яслях тепла, і я посижу поруч з ним. Бог дарував цю дитину прекрасну. Нам із тобою та й людям усім. Ніжно з любов'ю схилились над сином. Батько та мати, родина свята. Ніч дивовижна усю Палестиню благоволінням з небес огорта. Коло вогню пастухи серед поля. Тиху розмову нехитру ведуть. Ох, нелегка нам дісталася доля. Коли вже спокій та мир прийдуть? Що це? Дивіться, як небо палає. Серце у вістраку в грудях дрижить. Ангели в хор дивну пісню співає. Господи Боже, спаси і збережи. І пастухи впали разом додолу. Ангел промовив гучно до них. Ви не лякайтесь, бо звістку я добру з неба від Господа. Нині приніс вам, народився в Давідове місті Месія, Спаситель, Святий Божий Син. Знайдете його в невколисті, в яслях сповіт. Ти лежатиме він. Сяло небо і гучно співало пісню фаління, пісню фали, і простухі благодать огодала, благовіння і мир на землі. Ангел промови донес світу оки, співанню славу і любові слова. Мир на землі, добра Господа воля, це ж із небес Божий ангел сказав. Може, сміхнеться народові доля. Мабуть, Господь про нас річник садав. Це стародавнє пророцтво діснилось. Нині Спаситель народжений нам. Як дивовожно, що небо оселилось і сповістило простим пастухам. Диво яке, тож у місто рушаймо. Як овечки залишимо тут? Бог про овечок наших подбає. Ходмо, побачимо дитину святу. Дивна зоря в небі сіяє, не згасла, і пастухи, як на крилах, летять. Ось Вифлеєм, ось печера, ось ясла. Йосип, Марія, сина глядять. Ось немовлятко у хліві, не в домі. Все саме так, як нам ангел сказав. У пелючках та лежить на соломі. Дивну ознаку таку Бог нам дав. Бога славмо за чудо та милість. Розповмо про це чудо усім. Божа любов немовляці втілилась, Божа зоря запалала над ним. Та не шукайте той хлів, він порожній, бо не в земних богоселях живе. Хай свої очі спрямовує кожен в небо високе та в серце своє.
хоче створити оселю для себе. В серці твоєму Спаситель святий. Радість велика буде на небі, якщо відчиниш серце і ти. Серед людей, як маленька дитина, Бог народився і жив серед них. Умер на хресті, щоби кожна людина прощення мала за скоєний гріх. Смерть переміг і тепер пропонує прощення всіх. У молитві схились, небо співає, ти чуєш, Бог народився, і ти відродись. Амінь. Дорогі брати і сестри, я вас всіх сьогодні вітаю з тим великим наступаючим святом, яке буде в нас на Україні. Христос народився. Моє бажання з вами ділитись Словом Господнім. І так як мені нагадали про це, що буде різдвяна програма, то я хотів би також, як ви вже чули, от тих дітей, які співають про народження нашого Господа Ісуса Христа, згадують той час, коли на нашу землю Божий Син прийшов, залишив все і прийшов на нашу землю, щоб знайти, відшукати кожного із нас, знайти тебе, знайти тебе, кожного знайти і привести до себе. Це план Божого спасіння для нас, брати і сестри. Ми сьогодні є зібрані на це місце. Це є велика Божа милість, що Він, Бог, назвав нас своїми дітьми. Це є велике звання, велике. Божий Син назвав нас дітьми своїми. Ми є сини і дочки нашого Господа Ісуса Христа. Це є велика привілегія. Ви царі і священники. Ви будете з ним царювати. Він буде вами управляти цією землею, вселенною. До того Бог покликав нас, до такого великого звання. Тому ми повинні дорожити, цінити це велике звання бути дитиною Божою. Слава нашому Господу! Слава Йому! І я хотів би читати Слово Господнє, яке нам нагадує про народження нашого Господа Ісуса Христа. Брат тільки що молодий переді мною зачитав оце місце Слова Господнього, і я хотів би також починати із слідуючих слів. Читаю книгу чисел, або четверту книгу Мойсея. Це буде 24 розділ, я буду читати 17 вірш, де вперше в Біблії ми знаходимо оце місце, яке Господь освітлює для всіх людей, які вірують в Господа Бога. І він починає, це Мойсей передає для народу ізраїльського і для всіх потомків до сьогоднішнього дня. Я бачу його, та не тепер, дивлюсь на нього, та він не близький. Сходить зоря від Якова і піднімається бедро Ізраїля. Ламає він скрони Маава та черепа всіх синів Сифа. Ви бачите, оця зоря виступає, і вона становиться, робиться більшою над всі народи на землі. Подібно до цієї зорі, до Божого Сина, немає рівного.
Він є вищий над все. І він так умалив себе, що він зумів підійти до кожного із нас, до тих дітей, які сьогодні починають розуміти про Бога, про Євангелію починають, і він має і до них доступ. Він взяв їх на руки і благословив їх. Божий син діток взяв, благословив їх. Каже, таких є царство Боже. Брати і сестри, і нас Слово Господнє навчає, щоб ми були подібні до тих дітей. Інакше не війдете в Боже царство. Хотіли, старались би, але іншої дороги немає. Ми повинні бути, як оті діти, бачите їх всіх. Бути такими, як оті діти. Тоді перед нами є відкриті двері до Божого царства. І ми повинні готуватись, брати і сестри, все, що не потрібне, залишати. Залишати тому, що воно все проходить. Ви бачите, як пройшов сьогоднішній день, як проходить наше життя, так і все проходить. Але наша вічність з нашим Господом Ісусом Христом є важніше від всього. Світ минає, його пожадливості минають, багатства минають. Скільки людей було багатих на землі, а їх сьогодні немає. Тільки згадка в історії записано. Були царі, такі, такі, стільки золота мали. І де вони? Тільки історія за них записала замітку, що був такий цар. І не стало їх, брати і сестри. Але ми, улюблені нашого Господа Ісуса Христа, найбільше упражняємось в Божому Слові, щоб ми були достойні сини і дочки нашого Господа Ісуса Христа. Читаючи Слово Господнє далі, щоб ми розуміли і бачили оцю зорю, яка вперше появилась на сторінках святої книги Біблії. Оцей чоловік, пророк, будучи, він прийшов проклинати Божий народ, але за тим народом стояв Бог. Попробуйте проклинати. Попробуйте, це прокляття повернеться в вашу сторону. Попробуйте проклинати того, хто Бог благословляє. Він висказує на кінець. І Бог взяв його уста в свої руки і говорить: бачу зорю, бачу від цього народу, і виходить оця зоря, але ще не близько, я бачу її далеко. І що вона робить? Вона робить великі діла. Він ламає, від та зоря ламає всіх синів Сифових, ламає Мавових, ламає. І я доводжу до нас, щоб ми розуміли це. Він ламає всі народи. Оце зоря. Або в єврейському визнанні, або, як вони розуміють, це зоря Шахіна. Слава Господня! Слава Господня! Ця зоря, яка вела ізраїльський народ 40 років, де вночі було не видно сі огняний стовп, був для них, і вони бачили дорогу, куди їм іти. А вдень облако піднімалось, і вони також ішли за нею. Брати і сестри, оця слава Господня – це Бог, який супроводжував ізраїльський народ 40 років. І вони бачили, оцю зорю, бачили, тобто оцей огняний стовп, слово Господнє, або другий
дослідники Божого Слова нам підкреслюють, що це була ота сама зоря, яка вела ізраїльський народ. І я читаю Слово Господнє, тому що час дуже короткий. Я читаю для продовження нашого, щоб ми розуміли слідуюче Слово Боже. Це книга відкриття, 22 розділ. Я буду читати 16 вірша слідуючі слова. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам у церквах, я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Це він відкриває уже для нас, віруючих людей. Хто він є? Який він сильний, могучий Господь? Що він є потомок Давидів. Потомок Давидів, який прийшов на нашу землю. Я переходжу до Слова Господнього, слідуючі слова читаю. Це Євангелія від Матвія, 2 розділ. Брат переді мною читав, але я думаю, що я маю свою думку. Господь дає, щоб я міг передати то, що кожен має свою думку. Я ніколи нікого не забираю чиєїсь думки, але я говорю то, що воно є. І читаю слідуючі слова. Коли ж народився Ісус в Вифлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Брати і сестри, я звертаю увагу на тих мудреців, які прийшли в Єрусалим. Це не так просто, як деколи ми думаємо і приходимо до висновку такого, що їх прийшло три, що вони принесли дари і поклонились йому. Але я хотів би вам нагадати, що вони прийшли, їх супроводжував цілий караван. Цілий караван, тому що це були відомі люди. Відомі люди, і вони прийшли в Єрусалим. І все місто стривожилось, і вони питали, де повинен народитись цар юдейський. Я тільки нагадую нам, щоб ми пам'ятали слідуючі слова. Вони побачили зорю, і та зоря їх привела. Привела, і коли вони війшли в Єрусалим, вони загубили оцю зорю, вони її не побачили. Я хотів нагадати нам, щоб ми пам'ятали слідуючі думки. Наша планета, наше сонце, наше місяць, воно все іде із сходу на захід. Так само і всі зори і планети, вони всі йдуть із сходу на захід. Але оця зоря, яку вони побачили, вона йшла з півночі на південь. І вони мусили йти тільки вночі. Тому що зорів можна бачити вночі, не вдень. І їхній довгий шлях був для того, щоб вони прийшли до Єрусалиму. Це надзвичайна зоря, брати і сестри. Оця сама шехіна, слава Господня, супроводжувала отих мудреців. Брати і сестри, я нагадую нам про це, що ці мудреці – це були Божі люди. Тому що вони були знайомі з п'ятикнижжя Мойсея, і вони конкретно знали про цю зорю. Конкретно їм не треба було об'ясняти. Вони вивідали і побачили, і вони залишили все, взяли з собою дорогоцінності і відвідати, і поклонитись оцьому цареві, новому цареві, який гряде на всю вселенну сьогодні, брати і сестри, гряде
не для того, щоб родитись, але гряде для того, щоб судити цей світ, який відкинув Божого Сина. І ми сьогодні живемо в такий час, брати і сестри, де він говорить про це, що встане народ на народ, царство на царство, почуєте про війни, голод і мор, і землетрус по місцях. Це ми живемо в такий час. Царство нашого Ісуса Христа приближається, і він гряде, не йде уже туди, в печеру, щоб там родитись. Але він йде, як маючи владу від Отця Небесного, який буде судити живих і мертвих. Правда, судити живих можна, а як можна судити мертвих? Але він має право і до смерті. Смерть, де твоє жало? Я переміг. Я маю право над всім, над смертю, над адом. Над всім маю право. І буду судити отих непокірних людей, які відкинули Божого Сина. Брати і сестри, час дуже скоро йде. І я хотів би нам звернути увагу на то. Оті мудреці залишили все і прийшли, віднайшли. І коли вони вийшли з Єрусалиму, то ця зоря появилась перед ними. Брати і сестри, важно нам ходити дорогами Господніми. Важно ходити, тому що Господь стоїть на дорозі і хоронить, і веде. І я закінчую і бажаю вам Божих благословінь. Хай Бог благословить вас в цьому році. Бо цей рік, нагадую нам усім, надзвичайний рік, тому що прихід Господа Ісуса Христа приближається. Нехай йому буде слава за все. Амінь. Брати і сестри, є така думка, щоб помолитися нам зараз всередині, щоб дійсно та слава Божа і вела і нас в цьому новому році. Давайте алілуя, слава тобі. Наш вічний святий і праведний Господь. Аллилуйя. Армана сармана кендолофон де готе. Аллилуйя. Слава тобі. Слава, слава тобі, Всевишній Бог. Аллилуйя. Слава, слава тобі. Святий наш Бог, слава тобі, Дух Святий. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава тобі, Ісусе, слава тобі. Слава тобі, Господи Боже наш, слава тобі, святому Богу нашому, слава, Дух Святий. Аллилуйя, слава тобі, Господи Боже наш, слава тобі, святий Бог, слава, слава тобі, аллилуйя. Аллилуйя, рассараманте кафирен дукатен, урасарабенте киндула фальме на киндерланден, урсибила на фламена гура сараменте на фидер, арабата сарабенте кинде фламена готен. Аллилуйя, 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 слава тобі, Ісус. Аллилуйя, слава тобі, Дух Святий. Аллилуйя, слава тобі, аллилуйя, слава. Господи Боже наш, ми тобі щиро дякуємо за те, що ти благословляєш нас, що ти є присутній з нами на цьому місці. І я умоляю твоє лице, благослови твій народ. Благослови, Господи Ісусе, це є насліддя твоє. Ти за кожного вмирав, віддав своє життя, пролив кров свою. І сьогодні, Господи, це є насліддя Твоє. Боже, тому я прошу Тебе, благослови і охорони, а також всюди, всіх дітей Твоїх по всій землі, Господи, хорони і веди до свого царства. І я благословляю вас іменем Господнім всіх на цьому місці. Хай ім'я Його буде прославлене в вашому житті.
а йому нехай несеться слава Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Шановні друзі, зараз ми будемо мати загальну пісню, але ви знаєте, перша неділя місяця, вечірнє зібрання, і ми маємо місійний збір тут у нас в церкві, тому хай Господь благословить вас. Thank you.
Я зараз попрошу, щоб Естер Момотюк заспівала пісню, після чого Ріната розкаже вірш «Свята зоря». І в нас є наші сестрички, залязки, які вже будуть їхати додому, ще хочуть поучаствувати. Вони заспівають пісню, це Сара Шевчук і гості з Каліфорнії. Сестра Аліна розкаже вірш, і сестри заспівають пісню «Чи знаєте ви, чому світ звеселився?». Будь ласка, ви знаєте, що поки зараз Естер готується співати, я тільки вам скажу, що якщо ви не замітили, сьогодні 11-й день зібрань, і сьогодні 13-те зібрання в нас в церкві. Я вам скажу, що ми дійсно на вірному шляху. Церква – шлях до спасіння. Тому що більше десятини свого часу в ці святкові дні ми присвятили зібранням перед лицем Господнім. Хай ім'я Боже буде прославлене. Номер 4. Ніч свята, ти така урочиста, не забула про тебе земля. Крізь віки нам горить промениста, неповторна різдвяна зоря.
О, яка вона мила й прекрасна, в ній надія, спасіння, життя. Її промінь чудесний і ясний викликає душі почуття. Підніміть до небес ваші очі, подивіться, яка там краса. Там ця зірка від темряви ночі направляє людей до Христа. Я стою і на неї дивлюся, як на вісницю миру й добра. Це ж вона, Назарето Ісуса, мудреців за собою вела. Дивне світло від зірки тієї і сьогодні нам гріє в серцях. Як я хочу подібно до неї направляти людей до Христа. Хоч маленьким промінчиком бути для народу, що гине в гріхах, щоб побачили стомлені люди до Христової істини шлях. Чудодійна ця зірка різдвяна, як маяк на землі нам дана. Хай і вам, дорогі християни, буде прикладом добрим вона. Амінь. Коротко скажу, где-то 20 лет назад моя мама тоже так собирала нас, моих детей, моей сестры, садила их на диван. Она играла на гитаре, и они учили псалмы. И вот сейчас Ирину спрашиваю, или вот что вам запомнилось с детства? Она говорит, как мы с бабушкой пели. Сори, я просто волнуюсь. Господь мне дал тоже такой, знаете, ну это можно сказать, то, что как бы не честь, а как бы это, ну, такое чувство, что его тяжело передать, когда ты бабушка, знаете, и что я могу со своими внуками петь. Так что вкладывайте своих детей, своих внуков, и они хотят со мной спеть псалом. У меня, конечно, еще два солиста дома, но мы еще в процессе подготовки. Это младшие дочки, дети. И они говорят, бабушка, ты будешь запевать, а мы будем сами припев петь, чтобы с нами не пела. Так что я буду запевать куплет, они будут петь припев. Тяжело мне идти в этом мире греха и не видеть Христа, и во мраке ходить. Попросите меня, попросите скорей, я увидеть хочу. Мир и счастье искал и увидел тогда, как Христа повстречал. Попустите меня, попустите скорей, я увидеть хочу. Трудно в жизни земной жить от Бога вдали,
за Христом лишь найду счастье, радость и мир. Пропустите меня, попросите скорей, я видеть хочу Иисуса Христа. Попросите меня, попросите скорей, я видеть хочу Иисуса Христа. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Я видела оленя. Красив он и строен, и, кажется, очень собой доволен. Стоит он и ночью, и днем на поляне, к себе привлекая прохожих внимание. Вблизи от оленя поток протекает, но только олень этот пить не желает. Вокруг перед ним трава зеленеет, но он головы наклонить не умеет. И всякий охотник, кто ищет оленя, еще никогда не имел намерения стрелять вот такого оленя, как этот, хотя он стоит там зимою и летом. Иными словами скажу про оленя: он вовсе бездушен, без сердцебиения. Он есть отражение искусства простого и создан руками, как образ живого. Второй раз я видела другого оленя. Заметна в нем жизнь и в глазах, и в движениях. И воду он пьет, и вкушает он пищу, и может скрываться, коль зверь его ищет. Теперь и того, и другого оленя возьмем как хороший пример для сравнения. Как эти олени и люди, так тоже, один на другого лишь внешне похожи. Мы видим людей на страницах Писаний, упорных и грубых, в них сердце из камня. Ни пищи небесной они не вкушают, ни вкуса воды животворной не знают. Хоть люди такие и уши имеют, они не способны Писание слушать. Хоть зоркими всюду себя называют, свет тьмою, а белые черным считают. Они, как обычно, и ноги имеют, но только ходить за Христом не умеют. Их кровь Искупителя не омывает. Таких мертвецами Господь называет. Другие, подобно живому оленю, во всякое время имеют стремление – на пажитях быть, у воды находиться, которая в Слове Господнем струится, сердца их способны надеяться, верить, любить Иисуса, с Ним вместе вечерять. Знакомы им камни, долины и горы, знакомы им также высоты, фаворы. И вот за такими людьми ежечасно следит сатана, как охотник опасный. Имеет он свойство всегда изменяться, то ангелам света, то зверем казаться. И тут-то нужны христианам колени, достаточно крепкие, как у оленя, что было удобно вперед простираться, на страже стоять, на молитву склоняться. Теперь же проверим себя в заключении. Похожи ли мы на живого оленя? Ведь можно хорошим казаться снаружи, а сердце иметь, словно камень бездушный. Аминь. Чи знаєте ви, чому світ звеселився? Чи знаєте ви, чому співає земля? Місті Вифлеємі Христос народився.
святе немовля, мій стілий плиє мій, Христос народився, лежить бідні стайні святе немовля. Чи бачили ви ясну зірку на небі? Чи чули ви радісний ангельський спів? Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов в світ і усіх нас простив. Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов світ і усіх нас простив. Святе і велике Господнє дитятко, приніс ти нам найвеселішу з новин. Не золото й лада, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін. Не золото й лада, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін. Ми будемо жити, Ісусе, з тобою, віднині усе наше горе пішло. Наповнились душі святою любов'ю, приністи на землю надію й тепло. Наповнились душі святою любов'ю, приністи на землю надію й тепло. Ми вам сповістили цю радість велику, нема вже печалі, Христос на землі. Він буде із нами віднині до віку. Усі ми Христові дорослі малі, Він буде із нами віднині до віку. Усі ми Христові дорослі малі. Слава. У нас ще є бажаючі дітки наші, Джуліана і Бріана. Хочуть вони заграти, заспівати пісню. Будь ласка, ви вже зараз можете поучаствувати. Після цього ми ще послухаємо слово, буде брат Василь говорити, який з України, і також брат Саша вже тоді покличе нас до молитви. Ви знаєте, в нас буде аж два дні таких перерива між зібраннями, слідуюче буде в середу аж вже святкове різдвяне, тому може трошки зібрання і затягнеться.
перше пісня створене апостола Петра. З першої глави віршом 13-тим. Возлюблені, слава Богу нашому. Я навмисно взяв це місце писання, щоб сьогодні запитати вас, де ми з вами знаходимося? Господь пастир мой, я нічому не буду нуждатися. Він водить мене на... Сьогодні Америка для вас злачний пажиті. Слава Богу нашому. Но Бог каже, що для пасущихся овечок потрібен пастух. І він є добрий пастир. Слава Богу нашому. Він каже, возлюблений є. Припоясував через словома вашого. Бодрство я совершенно, повністю уповайте, наподаваю вам благодать в явлении Ісуса Христа, як послушні діти. Батьки ваші, діти всі послушні. Не чую. То було сказано, що ми діти Божі. Наші діти всі послушні. Приємно нам. Ви знаєте, що це сидить? Казали браті, що це будуще наше. Це сидять наші судді. Амінь? Не хочете соглашатись? Це сидять наші судді. Вони скажуть заключне слово, як ви живете в домі, як ви проповідуєте, я теж в собранні. Підходить внук і каже, мамо, а що це різниця між цим дядьком і між цим дядьком? Яка різниця? Той в собранні ходить, той в собранні ходить. Але цей скромний такий, такий як віруючий, а цього трошки якось я не понімаю. Как послушные дети, не сообразуйтесь прежними похотями, бывшим невидим вашим, но по примеру призвавшего вас святого, сами будьте святы во всех поступках ваших. Поможи нам, Господи. Щось нове? Щось нове Василь з України привіз? Саме слово з України вам приємне, правда? Слава Богу, приємне. Приємне, тому що щось рідне. Если бы вы еще не ангел с неба сказал, я постник неба, меня послал сам Господь, потому что я пришел забрать церковь от земли. Вы бы сказали, наконец-то мы дождались. Але когда он стал в том проходе и сказал, цей пішов, а цей не проходит, цей пішов, а цей не проходит, знаете, что поднялось в собрании? Ужас. Та піднявся б ужас. Що, я Біблії не знаю, що, я не читаю Слова Божого. Скажіть, будь ласка, коли манна сама була вкусна? Коли манна була вкусна? Перші дні. Я взяв цю Біблію і хочеться заплакати, хочу забрати додому. Мене такої немає. Але коли я увірив у Господа, а цьому способствувала моя дружина, будучи дівчиною. І вона сповнена Слово Боже і каже, Слово Боже так, ви свят міру, ви соль, ви свят батьки дітям своїм в домі, ми, дідушки, бабушки, свят внукам своїм в домі. І каже, що апостол Павло Тимофею була для тебе святом бабушка і мама твоя. Це сидять наші судді. Якщо запитати, вони скажуть правду. Якщо не буде близько тата і мами. Но Богові цього не треба, він прекрасно нас знає. Слава Богу нашому. Що він сьогодні хоче сказати? Чи вкусно тобі Слово Боже? Ми привикли до братів, які проповідують, я бачу, ноги голі опускаються, бо тому що цього проповідника недолюблюють. Причина? Або обличає, або проповідує одно і то же. А нам треба щось нова піща. А ми співаємо псалом. Повість чудна, вічно нова. Про кого? Про Спасителя. Слава Богу нашому. Весь світ цього слова крутиться на слово Бог. Він є ось ще вселенної. Але чи ми сьогодні послушні діти? І він дав нам примір, призвав нас в своє царство і славу. Ібо написано, будьте святі, тому що я свят. Говорить Господь, якщо ви називаєте отцом того, який нецеприятно судить кожного по ділам, то со страхом, внимательно слухайте, со страхом проводите время странствования вашого, знаєш, що нетленним серебром или золотом, іскупленим від суетної жизни, преданим вам от отцов, но драгоценною кров'ю Христа. Аллилуйя! Слава Богу! Так непорочно
і чисто Анса. Амінь. Слава нашому Господу. Коли я увірував, кажу до дружини, теперішньої дружини, тоді маю возлюбленої, принеси на мені Євангелію. А вона каже, немає. Як немає? Немає. Немає цієї манни. Ну, найди. Мені треба познайомити з тим, що ви сповідуєте, проповідуєте. І принесла мені таку стареньку ржаву, листочки жовті потріпані. Я помолився, кажу, Боже, для мене ця книга незнайома, але я хочу її пізнати. І за двоє ночі на прильот прочитав від корочки до корочки. Ну, то було щось. Алілуя! То була манна, Ава Отче. То була манна. Вона перші дні була для тебе і для мене. Де ти знаходишся сьогодні? На злачних пажищах. Но є опасність, якщо ти не будеш внимательний до твого пастуха, будеш норовити йти в шкоду. І замітьте за собою, скільки цих пожадливостей сьогодні в цій країні. Подивлюся і починають руки трястися. Не знаю, що проповідувати. Що почати? Не хочеться обідати. І не хочете бути лицемиром. Хай Бог сьогодні благословить вас і мене, щоб ми жили так, як ми проповідуємо, щоб Слово Господнє було возвеличене, щоб для нас Слово було манною постоянно, або Отче. А якщо не так, склоняй коліна, каже, Боже, катастрофа в моїй житті, катастрофа, у мене є пріоритети другі. Мені стало Слово Боже не по серцю, не вкусним. Яка причина? Причина в тому, що я ситий. Щоб черствий хліб був вкусний, що треба? Голодним бути. Треба голодним бути. І тоді наші сиш, а він такий вкусний. І думаєш, ковшек то дав. Друзі мої, хай на Бог простить, тому що дійсно, він так обільно нас кормить і поїсть. Слава Богу нашому. Особливо вас на злачних пажичах поселив. Але є опасність, хай Бог хранить. Ми не забули, що якою ціною скуплені ми от суєтної жизні приданий нам от отцов. Тому хай Бог нас укріпить, тому що на всякому місці пасіть Боже стадо, яке у вас надзирає за ним непринужденно, но охотно і богоугодно, для нагнусної користі, но із усердія. Це нелегко, коли особливо паства непослушна і розбігається всі сторони. Хто пас, товар, овечки легше пасти, худобу трудніше пасти. Добре пастухові, коли стадо послушне. Якщо не послушне, втомиться до вечора дуже довгий день. Тому будьте послушні своїм пастухам, щоб вони перед лицом Господа могли бути способні понести ту службу, яку нам і їм, і мені лично дав Господь. Допоможе нам цьому Господь, щоб нас не осудили внуки наші, діти наші, щоб вони не були нам суддями. І щоб ця, знаєте, нива така, хороша нива, вона зеленіла добрими сходами, посівами нашої житті святої. Щоб не було так, як колись я увірував і пригостився з ним чоловіком, говорив ньому, що я увірував Господа, а ми, друзі, були по нещастю. Каже, що ж ти оставив таку жизнь щасливу? Я кажу, я ще не тільки починаю жити щасливо. Слава Богу! А він дивиться на мене, дивиться і каже, ну дивись, щоб твоя віра не оказалася щетною. Я думаю, де він взяв це слово? Воно писання є, напрасною. І каже, проповідуй так, як Павел проповідував, щоби проповідати другим самому не оказатися недостойним. Поможи, Господі. І примір мені приводить. Знаєш, каже, вчив батько сина всю життя свою. Синок, живи в правді, чужого не тронь. Знаєш, над нами є око Господнє, бачить нас днем і ночью. Син добре запомнив, але проходять года. Поїхали на поле по снопи, забрали свого поля повну підводу, трошки осталось, не влізло, завезли, приїжджають, догрузили. Батько глянув вліво-вправо, бачить, що нема нікого, сусідські півкопи стоять, повернув до підкопів, а синок стоїть на своєму полі. Каже, сину, ходи сюди. А він каже, тату, ви подивились направо і наліво, гляньте на небо. А він каже, ой, синок, то це ж не наші. Не норови ходити в шкоду.
бо він добрий пастир. Сьогодні браті нагадували, якщо він нас возлюбив, то якщо ти не покаєшся, то він заверне. Він пролив кров. Амінь. Я пролив кров свою за тебе. Я тебе не віддам так. Я маю на тебе право. Ти дав мені це право. Господі, я з доброю совістю маю тобі служити. А якщо не так, то ти не опусти мене з рук своїх. Доведи до неба. І він доведе. Якщо не каємося, то будучи наказами від Господа, щоб не бути, служеним світом. Слава тобі, Господь! Щоб не бути осудженим світом. А нас Бог благословить, що ми, суддя других, самі не попали на скому посудімим. Тому що не лицеприяття Бога. Петро ясно сказав, істинно познаю, що Бог не лицеприяття. Но во всякому народі, боящийся Господа, внимательно слухай. Українці, росіяни, американці, у всякому народі, боящийся Господа, поступаючий по правді, приятен буде. Прийшов до мене внук, каже, отакий великий гріх, дідушка, такий великий гріх, отакий великий гріх. Кажу, синок, всяка неправда є гріх. Якщо почнеш робити неправду, вона тебе приведе туди, куди приведе великий гріх. Храни нас, Господі, що ми були народом Твоїм, людьми взяти в уділ Божий, народ Божий. Тому що для вас ваші діти на найдорожчі. Амінь. Слава Богу. Це наша радість. Для Бога ми найдорожчі. Ми найдорожчі. Я вам прочитав, возлюблені. Алілуя. Возлюблені мої. Я возлюбив вас, дав жертву дитя свого, сина свого. Любіть мене, щоб не було так. Господі, я оправдаюся, хто мій ближній? Хотів себе оправдати. Причина? Причина, що він почувствував осуд в своєму серці. Хай не буде осуда, хай буде в серці нашому благословення. Йому вічна слава. Амінь. Євангелія Луки, 2 розділ, 10 вірш і 11. І сказав їм ангел: не бойтесь, я возвіщаю вам велику радость, которая будет всім людям, ибо нині родился в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Шановні, я хочу вас привітати з цим чудовим святом, з народженням Ісуса Христа і з Новим Роком. Бажаю вам Божих благословень, Божої милості і Божої благодаті. Будьте благословені, ви, ваші сім'ї, ваші родини, живіть для Господа і для Божої слави, щоб Господь Ісус Христос був прославлений через життя ваше, через церкву, щоб благодать Божа і Дух Святий діяв в житті Його народу. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми зараз будемо молитись, але я хотів би сказати побажання для вас про те, що сказав ангел Господній для пастухів. І я думаю, що ці слова стосуються нас. Я хотів би побажати вам радості. Радості. Коли народився Божий Син Ісус Христос, народився, ангели з'явилися до пастухів і сказали: «Не бойтесь». Ми возвіщаємо вам велику радость. І я собі так думав на цим місцем із Божого Слова. Скажіть, будь ласка, а чи була причина у людей боятися? Ангел Господній з'являється і каже: люди, не бійтесь. А чи була причина у людей боятися? Ми сьогодні чули псалми, співали, пісні співали, і браття читали місце з Божого Слова. І Ісус Христос народився, і коли Він народився? Вдень чи вночі? Вночі. Біблія каже, що пастухи стерегли, тримали ночну стражу. І вночі явився ангел Господній і сказав, народився Месія. І я собі так думав, скажіть, будь ласка, а в духовному плані, коли народився Ісус Христос, в душах людей був день чи ніч, або світло, або темрява? Ніч. Темрява. І Бог колись говорив через пророка про народження Ісуса Христа, коли Він мав прийти на цю землю, коли ця звізда світла і утрення мала прийти.
І написано, народ сидящий в тьмі. І що вони побачать? Світло. А для кого ці слова були сказані? Народ сидящий в тьмі. Для кого ці були слова сказані? Земля Завулонова, земля Нефалімова. А що це було, браті і сестри? Філістимляни? Моавітяни? Ізраїль. Люди, які мали Слово Боже. Люди, які мали закон. Люди, які, в яких в народі були пророки, які звертався Бог до них, через них говорив, Слово своє давав. Люди, які мали бути світлом для оточуючих людей. Люди, які вибрав Господь. Це був Божий народ. І про це говорить старий заповіт. І на той час, коли народився Ісус Христос, ось духовне положення було ось цього народу. Народ, сидящий в тьмі. Скажіть, будь ласка, а в язичників було краще? Ну, якщо Ісус Христос звертається до людей, учить людей і каже, «Якщо світ тьма, какова ж тьма?» Якщо в Божому народі, який мав закон, які знали Бога, мали знати Господа, які поклонялися Богові, жертви приносили, до яких говорив Господь, і темрява, то в язичників було сплошне ідолопоклонство. Вони не знали Бога. Вони ще в більшій темряві були. І ось такий духовний стан був на той час, коли народився Божий Син Ісус Христос. І Біблія каже дуже просто. Всі согрішили і лишились слави Божої. Браті і сестри, і ось уявіть, якби приходить ангел Господній, і на той час ось таке духовне состояння всіх людей, які живуть на землі, і Ізраїля, і всіх людей. І ангел Божий для них сповіщає і каже, народився для вас суддя. Чи була причина у людей боятись? Браті і сестри, люди в темряві, люди в гріхах, люди в беззаконнях. І ми вже сьогодні чули, за гріх смерть. Чи мав право Ісус Христос явитись як суддя? Христос каже, отець весь суд отдав кому? Сину. Чи мав право Ісус Христос прийти як суддя? Мав. Але Біблія говорить про велику Божу любов. Ангел Господній являється і каже, не бійтесь, люди, не бійтесь. Не суддя прийшов, а прийшов Спаситель. Алілуя, слава нашому Господу. Спаситель прийшов. Божий Син Ісус Христос прийшов Спаситель. І це буде радість вам і всім людям, які живуть на землі. Браті і сестри, радість для мого серця і для вашого. Народився Божий Син Ісус Христос, який прийшов зіскати і спасти погибше. Він мене знайшов, він вас знайшов. Він сьогодні шукає ще багатьох заблудших, сьогодні день спасіння. Сьогодні время благоприятне, Бог хоче, щоб Церква Ісуса Христа поповнялася спасеними людьми. Це велика Божа любов. Я бажаю вам радості. І собі також, браті і сестри, небесної радості. Апостол Петро говорить про цю радість і каже, радость неізреченна і преславна. А звідки неізреченна радость? Апостол Павел говорить про людину, яка була восхищена в рай до третього неба і каже, слышав, що? Неізреченні слова Божі. І де він їх чув? Каже, в раю. В раю. Слышав неізреченні слова Божі. І Біблія каже, апостол Петро говорить, що Бог святий дає з небес в наші серця. Коли ми каємося і приймаємо Ісуса Христа, коли ми спасаємося, радість спасіння – це неізріченна і преславна радость. Алілуя! Слава нашому Господу! Я вас благословляю іменем Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить вас. Хай Господь допоможе по правді радіти в Ісусі Христі. Він наша радість. Він наше життя. І хай ім'я Його буде благословенне і прославлене в церкві і в Його народі.
Амінь. Давайте помолимося і прославимо Його. Lora badala garabide sabadala garamine chabadala faramine gololo goramine la sabadala falden Allah badara gala badala garra badala garra badala fala badala garamane svyat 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 garamine la badara gala badara mine jaramana la badala fly romene gest badala garra badala garra badala badala faramine la badara fala fly Ларабана сабадала гарабиде чарагала халабадара флай. Аллилуйя, слава, слава, слава. Рамине глори, граммана лагарабада, джарабадала фарамине глора бадала халабадала галабай. Пола бидера галабадала флай. Румене сабадала гарамине шалабадара галамине роголори галабадала флай. Alla mine, rabide jalogo rabine raba dalla fara mine gloria raba dalla fara galabai. Romene sol badala garamine shagala badara falden. La vostumla i vostuje svete imia kramine la badara falabai. O la vide jara galabai. O la vide rega la vide rogola mine ramsa badalo gorabide dalla falabai. Alleluia, alleluia, alleluia. Слушайте на небе, Ромине Гала Бадала Фала Бадала Гарамине Шара Бадала Флай. Нехай святится Твое имя, нехай святится Твое имя, нехай святится Твое имя, слушай Бог, Бадала Гала Бадала Флай. Мы поклоняемся Тебе, мы величаем Тебе, Крамена Ла Бадала Фала Бадала Глайна. Мы благословляем Святого Бога, Бадала Фара Мине Глайн. Аллилуйя, аллилуйя. Alleluia, alleluia, rabadala para galabanza, badala para badala galabadala fai. Erja badala gara bidera pala gara mine sara badala pala bai. Slava, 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 rabadala gara mine rabadala para galabai. Alleluia, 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 blagoslovenny, kramana labadara flaine. Прими поклонение, крамана лага сабадала халабадара флайн, свят, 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 крамини шибадара гарамадала флайн, аллилуйя, аллилуйя, слава, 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 рабадала гарамини шибадара гарамайне, слава, рабиди шимбара галафрон, дух сабадари глэй, шибиди галайне, слава. В имя Иисуса Христа, святый Бог, ми благословляємо Тебе, ми поклоняємось Тобі. Не нам, Господи, не нам, но Твому імені святому дай славу. Ми благословляємо Тебе, Боже, Ти полюбив цей світ. Ти полюбив нас, і Твій Син Ісус Христос прийшов на цю землю, народився. Він прийшов, Господи Ісус, Ти прийшов, щоб дати нам спасіння. Ти прийшов, щоб дати нам вічне життя, Боже, слава Тобі. І ми вдячні Тобі, що ми сьогодні в церкві. Ми вдячні, що ми сьогодні спасенні. Ми дякуємо, Господь, що Ти постукав в наше серце, що Ти відкрився для нас. Слава Тобі, це Твоя велика милість і любов. Слава Тобі. Це не наша заслуга, Боже, але це Твоя любов. І, Ісусе, ми дякуємо Тобі, що Ти Духа Святого дав наші серця. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти піклуєшся про нас і дбаєш, що Ти вічність для нас приготував. Слава Тобі, Святий Бог. І допоможи нам жити для Тебе, Ісус, для слави Твоєї, щоб Ти був прославлений через нас, через церкву Твою. І завжди в серці мати радість, Господь, радість спасіння, благословляючи Тебе, дякуючи Тобі і поклоняючись Тобі, Святому Богові. Хай ім'я Твоє буде благословенне, хай ім'я Твоє буде прославлене, нехай ім'я Твоє буде возвеличене, Господь. Ми любимо Тебе і благословляємо Тебе, Святого Бога, Отець, Син і Дух Святий. Аллилуйя. Аллилуйя. Кроме вещин барафлайна. И вот так знай, сыну, плавина шту, беде крома настай. Коли затрубит моя труба, скибеде лоба дештани, то помчуют многие народы, почуют многие сердца, и здригнутся,
і впадуть на коліна свої і скажуть: «Господи, це ти промовляв, це ти звіщав правду мені в серце моє, даби поправити дороги і путі мої. Олхімі на штабі діклоба дискані, о сину, зауваж серці своєму, як многі сьогодні трублять, а сили моєї немає, повишують голос свій, а серце своє далеке ховають від мене. Ламіна штуби дикаме не кломен, не дивися на таких людей. Раміна штуби дикаме не кломен, ібо бачу втомлену душу твою, яка шукає істини, яка шукає голосу мого, ведення мого. Раміна сентамі на штебе дикаме не кломен, якщо всім серцем шукатимеш, я облявлю себе, я прийду клабі до штебе дикаме, я подам своє слово до серця твого, я скажу тобі клабі до штебе дикаме, і ти прозовеш мій народ до великого покаяння, клабідоштані, елбентурами на скані, ібо є назва, ібо є обряд, ібо є постанова, клабідоштаби діклама на скані, а серце ходить путями своїми, лабідоштаби діклама на скані, но знай, я Господь милощий, я даю час для покаяння, для направлення, я свідкую словом своїм, я закликаю до себе, я говорю: прийдіть, албідоштаби діклами, і я справлю путі. Амінь. Святий вічний, святий благословенний Рабадалафара Бедіджіреглайне, ми благословляємо тебе сущого, ми благословляємо тебе святого Рабадалагара Мініші Бадалайнес. Ти дбаєш про народ свій і про церкву свою, Крабадалабадалафала Бадаріглайне. Бажання наше для тебе жити для слави твоєї, Рабадарагалабайнес. Бажання наше поклонятись тобі в духі істині, Крабадалафала Бадаріглайне. Допоможи нам, Господь, укріпи нашу віру, щоб наші очі були направлені до тебе, до святого, Краміниші Бадалагалабайне. Алілуя, Рабадалафалабайнес. Алілуя тобі, Господь. Ти наша надія і ти наше життя. Ми благословляємо тебе і вклоняємось тобі, святий Бог, повіки. Амінь. Брати і сестри, зупиніться, не спішіть. Пару хвилин вони вас не влаштують зробити якусь велику справу. А в нас в зібранні є Сандул Віктор. Є Сандул Віктор. Брати і сестри, в цій родині є велике переживання. Сандула Віктора, помер його рідний брат, навіть трагічно загинув. І це ще є дуже молодий чоловік. І ми для Віктора і для Світи висловлюємо самі найщиріші співчуття і благословляємо їх Божим миром для Світи, для Віктора і для їхньої сім'ї. І нехай Божий мир наповнить їхнє серце в такий нелегкий час їхнього переживання. Ми сьогодні слухали і чуємо, що Ісус Христос, Господь, є над усе. І ми всі йдемо до Нього. Ми всі тягнемось до Господа. Наша ціль – Царство Небесне. Наша ціль – небо. Наше слідуюче зібрання буде в середу. В середу о 7 годині вечора. І є слідуюча об'ява. Просять братів, які можуть возити автобусом наших братів і сестер, старших, щоб ви виявили своє бажання, щоб ви його виявили своє бажання на ділі. Підійдіть з цим питанням до Івана Петрусь. Будь ласка, брати.
проявіть себе і в цьому служінні, і в цій праці, бо в цьому є потреба. До Івана Петрусь підійдіть і ви скажіть, що ви бажаєте прийняти участь в цьому служінні. Читаю записки. Ага. Кажуть, що дитячої співанки завтра не буде. Може, ще є? Може, ще є яке оголошення? Брати, немає там вас? Брат Степан каже і просить, він вже не один раз сказав, що коли молодь залишається тут, то що вони закривали двері після себе. А то наша молодь пішла, а всі двері відкриті. А всі двері відкриті. І так кажуть, що так було, що цілу ніч двері були відкриті, аж поки Саша Бошко не прийшов сюди, на територію. Слухайте, так ви, давайте ми будемо більш серйозними людьми. Більш серйозними. До такого питання треба відноситись так, як слід. Да, має бути якийсь відповідальний. Якщо ви зібрані, ви зразу ж між собою визначте, хто буде відповідальний за те, щоб позачиняти двері в цьому будинку. Читаю записки, які є, поступили до нас наперед. Брати та сестри, прошу вас помолитися за моїх дітей та внуків, щоб Господь покликав їх на дорогу спасіння. Мама просить. Дорога церква, помоліться, будь ласка, за мого сина, щоб йому Господь допоміг перенести випробування, які йому трапилися, і укріпив Господь його в вірі. І нехай Господь дасть йому щасливу долю, просить мама. Нехай Господь благословить. Я розумію, що це є молодий, ну, юноша, ну, молодий хлопець, хай Господь благословить його і в випробуванні, яке прийшло, і як мама просить, і за його особисту долю. Може, ще хто має слово, ви можете сказати. Брат Віктор, а може ти хотів би щось сказати, пару слів? Іншим разом, добре. Будь ласка. Брати і сестри, слава Богу. Я хотів би, щоб не забули ці всі нужди, поки я буду говорити. Але мені прийшлося бачити сім'ю, за яку ми молилися 5 років назад. Сім'я Козлових. Ну, я бачив тільки Олександра Козлова. Провідав його в тюрмі. І він просив нашу церкву, він дякував, що наша церква тоді молилася. І просив, щоб ми молилися, щоб ми їх піддержували в молитві, тому що їм зараз дуже складне питання. Їх переселили вже з такої тюрми в імміграційну. І їх зараз дуже відповідальний час. Їм треба правильні робити кроки, правильних лоєрів набрати, правильно поступати далі, щоб їх не відправили на Україну. Вони самі з України. І їх 8 дітей. Здається, 3 дітей має родичка менших. Я не знаю точно, здається, що 3 foster homes. Ви знаєте, що таке? Особливо молодші знають. Це значить, за їх заботяться американські сім'ї. Але ми знаємо, що можуть попадати не тільки в християнські сім'ї, а теперішній час не є в Америці, не є християнський час, а той самий, що колись був в Радянському Союзі. Вчать людей, дітей, вчать дарвінізму, вчать безбожія. Так що, коли ми говорили за дітей, ви знаєте, в нього очі слізьми наповнялися. І він просив, моліться за мій дом, моліться за нас, щоб Бог дав правильно поступати. Будь ласка, молімося за них. Ми встанемо для молитви. О, святий Боже!
святий вічний, святий всемогутний. Ти наш є Господь, і ти наш Спаситель. Ти є Господь, наша надія, наше життя і наше благословення. Слава тобі, Господи! Слава тобі! Слава тобі, що ти прийшов, Господи, щоб дати благословення для нас, людей, щоб спасти нас, щоб помилувати нас і нас простити. О, Ісус, величний ти є Бог, благий ти є Господь, люблящий ти є Бог. І ми до тебе завжди йдемо до престола благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. Наш добрий Боже, і в цей час ми прийшли перед лице Твоє. Ось цієї потреби, ти їх знаєш і бачиш. Нашого брата Віктора і сестру Світу. Господь, ти бачиш переживання в їхній сім'ї, втрату ріднього брата, ще в молодому віці. Потіш їх, Господи, потіште їх. Господи святий, нехай вони мають надію і майбутність, бо ти є наше благословення, ти є наше життя. Наше життя всіх на цій землі свого часу закінчиться. Але й дай нам бути вірними для тебе, щоб бути наслідниками царства того твого, приготовленого для народа спасенного. Наш любий, добрий Господи, і ось цієї просьби. Мама просить за свого сина, щоб ти відкрився для нього. Дав пізнати істину дітей. Господи, не тільки за сина, а всіх дітей і онуків. Нехай буде милість твоя проявлена над цією сім'єю. Господи, мама просить за свого сина, який має переживання, написано, має випробування. Бог святий, ти його укрепи і зміцни, дай йому мати мир і спокій в своєму серці і душі. Дай йому тую живую віру, яка допомагає для нас все переносити, все переборювати. Ти є наш Господь. Господи святий, сім'я Козлових, за яких ми неодноразово молилися, Ісус Христос Господь, від цієї сім'ї забрали їхніх дітей. Господи, Боже великий, Боже люблящий, нехай Твоя милість буде, нехай Твоя милість буде подарована для них. Твій захист, від Тебе захист, бо на захист лоєрів часто, Господь, люди надіються, і це не дає успіху. Але коли ти береш під свій захист і стаєш помощю, Господи, там є успіх. Благослови цю сім'ю. Господі, батьки переживають за тих дітей, які є не з ними, а в різних сім'ях. Вони хочуть, щоб їхні діти служили тобі, належали тобі, пізнали тебе, Господа Святого, і покаялись перед тобою. Поможи цій сім'ї. А тобі нехай буде вічна слава. Святий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать.